подальше політичне життя в регіоні буде залежати, безумовно, в основній мірі від тих подій, які будуть розвиватися на рівні столиці, на рівні парламенту. Попри декларації, що на рівні обласної влади буде здійснюватись пошук співпраці, ми розуміємо, що конкуренція і далі буде поглиблюватись між головою обласної державної адміністрації, головою обласної ради і їхніми командами. Команда голови обласної ради буде намагатися поширити свій вплив на всю область. І зараз ми бачимо, що фонд Ігоря Палиці змінив назву на іншу і починає працювати в першу чергу в тих районах, які входять в 23-й виборчий округ. І очевидно, що не тільки роботою фонду якби буде оперувати команда голови обласної ради, але і використовуватиме інші можливості, які відкривається посада. Голова обласної державної адміністрації мав би нести десь політичну відповідальність за результати виборів, хоча в даному випадку цього немає. І в першу чергу через те, що в усій Україні є такий суттєвий кадровий голод, і голів адміністрації не часто міняють. Ну, а на Волині також немає достойної кандидатури, якій би довіряв президент, яка б могла взяти відповідальність за розвиток регіону. Позицію політичних партій будуть визначати майбутні вибори, як парламентські, так і місцеві. І тут якби можна очікувати того, що через наступні вибори не відбуватиметься якоїсь системної роботи, планування щодо розвитку певних територій, а політичні сили все-таки будуть працювати з оглядкою на наступні вибори. Чого варто очікувати в наступному 16-му році, які ми можемо мати тенденції? Тож експерти зазначили, що це буде поширення та посилення впливу команди Ігоря Петровича Палиці на райони Волинської області. Також зазначили експерти, буде загострення політичної боротьби між командами «Укропу» та «Континіуму», між керівництвом чи командами, які зараз керують обласною державною адміністрацією та обласною радою. Буде відбуватися нелегке, я написав, важке об'єднання територіальних громад. Експерти прогнозують, що будуть вибори по виборчому округу 23-му. І також окремі експерти прогнозують проведення дострокових парламентських виборів в наступному 2016 році.